У Криму звільнили українських заручників, оскільки їх інформація різниться. Радіо «Свобода» повідомляє про двох – це громадські активісти Анатолій Ковальський та Андрій Щекун. Про звільнення заручників на своїй сторінці у Фейсбук написав і нардеп Анатолій Гриценко. Його син, активіст Автомайдану Олексій Гриценко, був серед заручників і тепер він на волі. А видання «Лівий берег» повідомляє, що звільнили 8, серед них і командувач ВМС України Сергій Гайдук. Нагадаю, вчора ВО президента Олександр Турчинов звернувся до самопроголошеної влади Криму з вимогою звільнити заручників та припинити провокації проти українських військових.